Ми працюємо ще матеріали минулого року, але в цьому році вже почалися розкопки, і перші матеріали вже свідчать про те, що сезон буде дуже, дуже вдалий. Наприклад, от, щоб показати, польська монета Сігізмунда I 1508 року. З одного боку написано «Регіс Полонія», з іншого монета Сігізмунд. Зрозуміло, що ми знаходимо там і кераміку, і зображення на кахлі. В цьому році цікаво, що знайшли зображення святого Христофора на кахлі. Це чоловік, такий бородатий, він часто зображується як волк, переносить дитину, тобто маленького Ісуса Христа, через річку. Але це буде наукове опрацювання, і тоді ми повністю вам відповімо питання, як жило населення в епоху середньовіччя, що, як, коли брали цей замок, кому він передавався. Ну і знахідка зброя, куля. Це теж свідчило про нелегке життя мешканців на Нялабі.